Є передачу назад на Сватка. Сваток дає класний пас на Опанасенко. Опанасенко! І що це у нас виходить? Виходить 1-0! Зоря забиває! Підключення Опанасенка. Головний бомбардир, якщо пенальті не заробив, то віддав яку передачу. Неймовірно, Артем Громов робить рахунок 1-0. Заря доводить це до логічної ситуації, до забитого м'яча. Відзначу одразу передачу Сватка і забігання Опанасенко. Всі знали, як він це робить, але не змогли його зупинити. Ось тут класно підключився потім Громов і дограв цей момент до кінця. Здавалося, все банально просто. Зміщення з флангу в центр. Але там Оганесян якраз, який грає по всьому флангу, він не дограв цей момент з Опанасенком. Він дав десь пройти. І арбітер не став одразу ставити пенальті, а він дав цей момент дограти. 1-0 робить луганська команда. І Артем Громов забиває свій м'яч. Напевно, зірка це для нього якась фартова команда, тому що...